Денис, Арсен, Максим, Дарина, Софія, Анна – найпопулярніші імена, якими називали свою малечу у 2014-му Закарпатці. Нерідкістю стали записи в свідоцтві про народження, які абсолютно не мають стосунку до української мови. Адель, Анета, Мішель, Амелія, Аделія, ну, в общем, от такі імена. Але не завжди батьки думають про те, що воно з по-батькові не звучить. Аделія Іванівна, воно трошки не звучить. Такий вибір батьки аргументують тим, що збираються жити в Європі і рідко дослухаються до порад спеціалістів. Як результат, Світлан Тетян Костянтинів нині днем з вогнем серед малечі не знайдеш. Рубіна, Дамір. Бачите, не традиційні. Отець Владислав виховує трійку хлопчиків. Некудим старший, ім'я обране із Біблії. Середній народився близько до праздника пророка Ільї, в честь якого його й охрестили. А найменшого називала дружина, вирішила як батька – Владислав. Це не просто етикетка, щось іззовні, яке ми можемо замінити, якщо йдеться про біблійний зміст. Ім'я – це набагато глибше. Це сутність людини. Обираючи імена, ми визначаємо долю дитини, запевняє священник. Нині почастішали випадки, коли батьки, аби захистити дитину від злого ока, називають малечу подвійно. Даніела Христина, наприклад. Це роблять, не відшукавши відповідника в церковному календарі. Хрестять одним, реєструють іншим. А загалом кожен керується своїми відчуттями. Гріша, зовут. Просто понравилось. Давид. У мене прізвище Грузіна, і ну, чоловік у мене має, мабуть, коріння такі звідти. Ніколета хотіли, але все-таки ж мама потім каже, родила. Я мала бути Яною, мене мама не назвала, така ж хай дитину називає. Отож, спектр імен, які обирають закарпатські батьки для дітей, багатогранний. Від древніх архаїчних до модерних, взятих з іноземних серіалів. Єдине, що об'єднує і ті, і інші – це те, що батькам вони подобаються.